Мої вітання глядачам телеканалу «Родана». На календарі 6 січня, п'ятниця. В ефірі випуск програми «Місто» з новинами цього дня. З вами Марія Семенова. Про головні теми – далі. Замело. У переддень Різдва погода влаштувала випробування водіям та дорожникам. Крига все ще небезпечна. Рятувальники застерігають городян від виходу на лід. 20 січня засіданнями постійних комісій розпочнеться чергова сесія міської ради. Пленарне засідання заплановане на 25 січня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Юрій Вілкул. Депутати заслухають звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста за минулий рік. Звітуватимуть і самі голови двох постійних комісій міськради представлять результати своєї роботи. Готуються до звіту комісії з питань планування бюджету та економіки, регуляторної політики та підприємництва. У Кривому Розі почалася справжня зима з морозами та снігами. Щойно засніжило, на міські дороги виїхала спецтехніка. Продовження теми у нашому сюжеті. Міські дороги від снігу розчищає спеціальна техніка підприємства «Веста Шляхбуд». Тільки почався сніг, ми почали одразу вести посипку. В першу чергу, перший, другий, третій, восточний, Дніпропетровське шосе, спуски, підйоми, в'їзд в город, під'їзди, дорога, ведуча к ЦРЗ. Розчищення автодоріг ведеться в усіх районах міста. Ця робота має свої особливості. Спеціалісти кажуть, спочатку треба, щоб сніг сполучився з сольовими компонентами посипкового матеріалу. Тоді його краще прибирати з дорожнього полотна. Основні операції, зараз ми досипаємо спуски підйому і при усиленні снігопаду починаємо очищати дорожне полотно від снігу. Дорожники обіцяють не залишати поза увагою внутрішньоквартальні дороги. Сейчас работает два бобката, которые приступили на первом, втором, третьем восточном. Они очищают подъезды к детским садикам, магазинам, тротуары и так дальше будут продолжать. У зв'язку зі складними погодними умовами, снігопадами та хуртовинами в чотирьох областях України введені обмеження для руху транспорту. Прикриті виїзди з Кривого Рогу у напрямку Миколаєва, Дніпра, Запоріжжя, Кривограду, Херсону, П'ятихаток. Заради безпеки людей до таких запобіжних заходів вдалась Національна поліція. Схожі погодні умови у місті були і минулої зими на Водохрещі. Тоді траси не перекривали, тож довелось рятувати автівки, що застрягли у снігових пастках на міжміських трасах. Валерій Кожухар, Микита Бабенко, програма «Місто». В Кривому Розі почалася справжня зима з морозами та снігами. Як комунальні служби міста будуть долати наслідки негоди, поговоримо сьогодні з гостем студії, заступником міського голови Олександром Катриченком. Вітаю вас, Олександр Володимирович. Прогноз метеорологів таки збувся. Прийшла справжня зима, справжнє похолодання зі сильним снігом. Чи готове місто до погіршення погодних умов? Чи достатньо техніки для прибирання доріг? Город готов к осадкам, достатньо обильним осадкам. Ми вчора буквально провели определенное совещание со всеми необходимыми службами. Это бюджетная сфера, и МЧС, и дорожники, в том числе включая районные управители, касаемо ревизии, инвентаризации, заправки, подготовки посыпочного материала. Поэтому сложностей я особых не вижу, кроме интенсивности этих осадков. Но более того, я хочу сказать, что качество уборки, оно не настолько зависит от количества техники на дороге, а сколько вот бдительности самих участников дорожного движения, в том числе и собственников маршруток, собственников пассажирского транспорта, автомобиля и так далее. Поэтому я еще раз хочу обратиться к жителям нашего города с учетом осадков, а осадки прогнозируются интенсивно на протяжении ближайших трех суток, это и 6, и 7, и 8 января, ни в коем случае не оставлять автомобили на проезжей части, вдоль бордюры, в том числе во дворах, таким образом перекрывая доступ движения той же самой скорой помощи и снегочистительной техники, потому что это действительно достаточно большая сложность. Конечно же, ни в коем случае не оставлять транспортное средство под деревьями, потому что мы видим, что осадки будут достаточно интенсивны, и скопление снега на ветках деревьев могут привести, не дай бог, конечно, к трагическим событиям, не только повредить тот же самый автомобиль, а и травмировать кого-либо, проходящего под этим. Поэтому средства личной безопасности, конечно, это превыше всего. Сегодня уже техника выехала на необходимую уборку, посыпку, подсыпку, поэтому мы готовы. Звичайно, в місті, в особливо холодні дні, відкриваються мобільні, пересувні та стаціонарні пункти обігріву. Чи вони працюють вже зараз і яка робота у них запланована на вихідні? Дійсно, во время
интенсивных осадков и понижения, стремительного понижения температуры, что мы видим сегодня по прогнозу погоды, фактически в городе уже работает порядка 28 пунктов обогрева. 19 – это стационарные пункты обогрева, и 9 – это трамвай-троллейбус. Основная суть их заключается в том, чтобы дать возможность людям, которые находятся на улице, жителям нашего города, возможность зайти, обогреться абсолютно бесплатно, выпить чашечку чая и продолжить свое следствие. Основные пункты обогрева – это больницы, это территориальные центры, это железнодорожные вокзалы, таких стационарных 19 пунктов и 9 единиц. Это трамвай и троллейбус, которые будут курсировать в ночное время. Потому что мы видим, что прогноз погоды неутешительный по поводу понижения температуры. И наша задача не дать возможности замерзнуть человеку, который оказался в ночное время на улице, сесть в трамвай либо в троллейбус, абсолютно бесплатно воспользоваться этим видом транспорта и, кроме того, еще и согреться. Данный транспорт будет работать в том числе и в ночное время. То есть, таким образом, в круглосуточном режиме. Есть еще такая ситуация, досить часто на зміну погодных умов, де що неадекватно реагують перевізники, вони збиваються з графіка, відмовляються вести пасажирів. Цього разу негода припала якраз на святкові вихідні, і чи можуть криворіжці розраховувати на постійну, безперебійну, нормальну роботу перевізників? Я б розділив би це направлення, два направлення, да, условних. Це горелектротранспорт, це трамвай, тролейбус і скоростний трамвай. Первое направление. И второй момент – это автобусные перевозчики. Все виды транспорта переведены также в нормальное круглосуточное дежурство. Трамвай, троллейбус, скоростной. Этим транспортом, видом транспорта могут воспользоваться. Конечно же, будем наблюдать за ухудшением или интенсивностью осадков, потому что не всегда есть возможность доехать до той же самой конечной, пока не будет расчищена остановочка, либо остановка дорог, сама проезжая часть подсыпана, это спуски, подъемы. Ну и, конечно же, усилена работа с руководителями автотранспортных предприятий. Вчера буквально мы провели необходимое совещание, поэтому каждый из руководителей подтвердил персональную ответственность за выходом в полном объеме подвижного состава. Ну и, конечно же, мы со стороны заказчика будем реагировать достаточно жестко, потому что весь транспорт, в том числе и автобусы в городе, оборудованы GPS-навигацией, поэтому мы за каждой единичкой будем следить и смотреть, и жестко пресекать попытки невыхода на маршрут и срыва графика. Це дуже втішна інформація. І стосовно теплопостачальних підприємств, як ситуація з лімітами на газ? Чи можуть криворіжці розраховувати на тепло в квартирах в таких значних мінусах? Я думаю, що ще в течені недільки, днів 10, звісно, так. Але ситуація достатньо неутішительна, вона прогнозуєма, тому що на сьогоднішній день суми, которые выставлены сегодня НАК «Нефтегаз Украины» перед поставщиками тепла, это и теплоцентралью, и коммунальным предприятиям теплосеть, достаточно серьезно. Это порядка 60 миллионов гривен по каждому из предприятий, которые должны заплачены быть до 15 января. И если эти суммы со стороны потребителей, которые получили или получат уже платежки свои за тепло, не будут оплачены, конечно же, есть риск не выделения необходимых объемов газа на январь месяц, соответственно, и переостановка услуг теплоснабжения. Тем не менее, мы сегодня в круглосуточном режиме, на всех котельных нормальный гидравлический режим и температурный режим, поэтому сегодня, по крайней мере, пока сложностей нет, но с учетом того, что праздники, и мы наблюдаем эту ситуацию на протяжении последних нескольких лет, что во время праздников платежная дисциплина все-таки проваливается, реально она проваливается, то необходимо еще раз посмотреть и перепроверить все платежки, которые приходят за услуги, в первую очередь, теплоснабжения, чтобы погасить до 15 числа и таким образом дать возможность теплоснабжающим предприятиям рассчитаться перед НАК «Нефтегаз Украины» за тот газ, который фактически потреблен в декабре месяце на услугу. Потому что мы с вами должны реально понимать, что другого источника погашения, кроме как оплата самим населением, либо самими потребителями, нет. Более того, задолженности бюджетной сферы фактически нет. И мы сегодня для того, чтобы поддержать и одного, и второго поставщика тепла, сегодня также работаем над тем, чтобы проавансировать за бюджетную сферу на январь месяц, что также даст возможность поддержать их и получить необходимый объем. Пока на сегодняшний день необходимых объемов на январь месяц ни по одному, ни по второму предприятию фактически нет. Прикро. Також є ще одна інформація щодо теплопостачання в інтернеті. Вона шириться щодо швидкого переходу таких міст, як Нікополь, Марганець та Покров, на альтернативні види обігріву, в тому числі і електрообігрів. Чи можливо таке в Кривому Розі, чи взагалі це утопія, чи щось практично? Ну, к сожалению, если говорить о практике, то ситуация по Никополю, по Марганцу, она была вызвана исключительно тем, что закончили или приостановили полностью свою работу теплоснабжающие предприятия.
То есть фактически предприятия были остановлены, другого альтернативного варианта предоставления услуги нет. Мы все прекрасно с вами помним и знаем, даже в средствах массовой информации неоднократно эту ситуацию комментировали и показывали, что самую лучшую оценку в этой ситуации дадут жители Марганца и Никополя. К сожалению, по той оперативной информации, которую мы видим, и переход на альтернативное, в данном случае это электрическое отопление, к сожалению, приводит не столько к качеству, улучшению качества теплоснабжения в этих городах, сколько к выходу со строя тех же самых ТП, подстанций и всего остального со стороны Облэнерго. Потому что мы с вами должны реально понимать, что объем потребления и нагрузки на сети, электросети увеличились минимум в 3 раза. Поэтому оценку, я думаю, что можно зайти в интернет, либо в другие средства массовой информации и почитать, что говорят жители об улучшении качества услуги теплоснабжения в этих городах. На самом деле эта ситуация не совсем соответствует действительности. Что касается города Кривой Рог, город Кривой Рог, как и те города, не являются исключением, поэтому сегодня условно децентрализированная система. Те, кто имел возможность установить автономное отопление, они установили это автономное отопление. Сегодня мы работаем над децентрализацией и улучшением, привлечением кредитных средств, над децентрализацией и улучшением как сетей, так и самих котельных. Поэтому полной децентрализации в городе Кривому Рогу не будет. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що не дивлячись на негоду, свята пройдуть тепло та затишно в нашому рідному місті. Дякую. Спасибо. Нагадаю, гостем студії був заступник міського голови Олександр Катриченко. Щороку взимку медики приймають пацієнтів з переохолодженнями та обмороженнями різних ступенів. Як свідчить статистика, в період різких похолодань кількість потерпілих зростає у кілька разів. Як уникнути обморожень, ми розпитували лікарів. У мороз Криворіжці зігрівається хто як. Зелений чай з імбірі. Літрейн випіть. Це якщо вдома. Ходимо і согріваємося. Але холодів бояться не всі. Наприклад, ось ця жінка. Руки гарячі боя. А мы закаленные. Сибиряк не то, что морозов не боится, а то, что тепло одевается. Мы тепло одеваемся. У мороз и сніг лікарі радять більше рухатися та добре поїсти, перш ніж виходити на вулицю. Якщо є ризик спітніти, варто подбати про запасний одяг. Через кожні півгодини на морозі треба заходити у тепле приміщення. Дітям кожні 15 хвилин. Не слід вживати алкоголю, не слід палити. Перед виходом на мороз треба надягати декілька шарів одежі. Краще надіти декілька легких ковтинок, ніж одну теплу. Ковтинки мають бути вільними, щоб між ними був прошарок повітря. Загальному переохолодженню більше піддаються хворі, літні люди і діти. Обморожують найчастіше пальці рук та ніг, вуха та кінчик носа. Шкіра стає блідою та з'являється відчуття оніміння, але може бути і гірше. Ожоги холода можуть виникнути при різній степені переохолодження, так як при першій, так і при другій. Вони можуть проявлятися місцевим покрасненням, появлением пузырей. В даному випадку нельзя будет обильно растирать конечности и нельзя будет прокалывать. Не можна також пити каву та алкоголь. Краще зігріти людину у теплому приміщенні та звернутися до медиків. Аліна Чистосердова, Всеволод Прокоф'єв, Олексій Правицький, програма «Місто». З різким похолоданням річки та ставки беруться кригою. Та криворізькі рятувальники радять городянам, передусім рибалкам, не виходити у ці дні на лід. Стверджують, міцність криги у ці дні оманлива. Рятувальники застерігають, морози ще тільки прийшли, і хоч товщина льоду на багатьох водоймах досягає 15 сантиметрів, проте це не може сповна гарантувати безпеки на кризі. Попадає в ці водойми багато талої води, води із ливньовок і вода, яка від відроблених підприємств. Тому містами є проталіни і не виключена можливість провалу під льод. Аби бути постійно у тонусі, рятувальники регулярно проводять тренування. Спочатку зими провели 2 інструкторсько-методичні заняття. Відпрацьовували практичні дії на льоду. За словами Володимира Бєліка, рятувальники готові до будь-якої ситуації. Та перш за все, обачними мають бути самі люди, які виходять на кригу. Уважаемые рыбаки, выходя на лед, имейте на себе одетыми спасательные жилеты легкого образца, имейте в руках или в карманах линь длиной 15-20 метров, это веревка, с одной стороны там должно быть колечко, с другой стороны должен быть грузик, в случае чего этот линь спасет вашу жизнь или жизнь ваших коллег-рыбаков, которые выходят с вами вместе на лед. Уважаемые родители, воздержите детей от выхода на лед. У нас есть достаточно места, где можно провести время отдыха на коньках. Это ледовые арены, которые существуют в городе. А лед – это не место, где в настоящее время можно играть и тешиться.
Якщо хтось став очевидцем пригоди на льоду, слід негайно телефонувати на 101. Варто одразу зорієнтуватися, бо рятувальникам важливо знати точне місце. І перш ніж прибудуть фахівці, слід по можливості розпочати надання першої допомоги. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб, програма «Місто». Щороку взимку медики приймають пацієнтів з переохолодженнями та обмороженнями різних ступенів. Як свідчить статистика, в період різких похолодань кількість потерпілих зростає у кілька разів. Як уникнути обморожень, ми розпитували лікарів. Мешканцю Кривого Рогу Григорію Володьку подзвонили з Новоселівки знайомі. Там на місцевому кладовищі поховано багато його родичів. Коли приїхав на цвинтар, вжахнувся, побачивши понівечені могили рідних та мешканців села. Я ужаснувся тому вандалізму, який скоєний тут на кладбищі. Це робили не люди, це я не знаю, як їх назвати. Злодії крали огорожу, столи, надгробні камені. Іншими словами, шукали все металеве та нічим не нехтували. Один знятий надгробок так і залишився лежати біля огорожі. Зловмисника його або забули, або не змогли унести. Стол вирвали, от тут оградка була, тільки ямки пооставалися. Варя Беспалько. А то Ліда Філімонова там лежить. В общем, повністю як тайфун пройшов. Почали з тої сторони, від краю, ну сюди ще не повністю не дійшли. Люди одразу подзвонили в поліцію. Там сказали, що приїдуть, але так ніхто й не з'явився, наголошують чоловіки. Ми, в свою чергу, теж чекаємо на коментар служителів закону. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, програма «Місто». Інформаційний випуск триває. Далі дивіться про таке. Призначення допомоги триває. Криворіжці продовжують звертатися за житловими субсидіями. Казка для особливих дітей. Вихованці центрів реабілітації побували на святі в Палаці культури «Центральний». У планах уряду з квітня 2017 року монетизувати субсидії для населення. Передбачається, що так українці швидше почнуть заощаджувати енергоносії, а зекономлені на комірному гривні залишатимуть собі. Наразі розробляється новий механізм розрахунку за субсидією та переведення коштів зі спецрахунків на власні рахунки споживачів. Чи стануть плани реальністю, дізнаємося з часом. А поки що субсидія призначається на звичних умовах. І кількість отримувачів допомоги продовжує зростати, зокрема і в Кривому Розі. У минулому опалювальному сезоні на обліку Сексаганського управління праці та соцзахисту населення було понад 8 тисяч отримувачів субсидій. Нині їх втричі більше. Рудневі платіжки за комунальні послуги привели на поріг управління найзатятіших скептиків субсидійної системи. Довго не думали, зараз більше стало за квартиру платити. От ми на пенсії обоє. Думали, зможемо всю пенсію віддати, а на лікарство не залишається. У багатьох сімей фінансова ситуація така ж, а то й важча. Щоб не накопичувати борги за комуналку, криворіжці продовжують звертатись за субсидіями, хоча опалювальний сезон уже триває. В день приблизно 10-12 чоловік. Працює талонна система в управлінні. Замовити талончик за телефоном або прийти. Єдиного приймальника в нас працює з пів 9 до 17 години. Час, день до спеціаліста, в якому буде указано. В цьому талончику прийти і здати пакет документів. У пакеті документів усе без змін – заява та декларація. Їх також можна надіслати звичайною або електронною поштою. Більше як 700 заяв ми одержали електронною поштою і надали їм відповідь, що ваша справа вже обробляється. Також, якщо запитань у нас немає, ми відправляємо навіть повідомлення про призначення субсидії. Мешканці, які подають заяви у грудні, січні чи лютому, не можуть розраховувати на перерахунок комунальних платежів з початку нинішнього опалювального сезону. Субсидія призначатиметься з місяця прийому заяви. Тетяна Васильєва, Костянтин Сологуб, програма «Місто». Різдвяна казка для особливих дітей. Такий подарунок отримали вихованці криворізьких центрів реабілітації. Народні депутати від опозиційного блоку традиційно привітали маленьких земляків. Про що мріють діти в репортажі Анни Паукової. Метушня у палаці центрального комбінату. До виступів готуються артисти, до зустрічі з казковими персонажами гості. Останнє приготування робить і головний чарівник. Діти бувають стіснительними, веселими. Хтось зразу починає плакати, убігати. Інтересно наблюдати, коли от дитина підходить, бере подарок і одразу така улибка, вона ні з чим не сравниться. Посмішки на обличчях особливих гостей – саме те, що спонукає до проведення таких заходів, зазначає головний натхненник свята. Вже чимало років в Центрі реабілітації дітей в зоні особливої уваги фонду «Українська перспектива».
Сегодня сочельник, святый вечер, и мы организовали вот такой прекрасный утренник для ребят с особыми потребностями. Это подарки, это сказка, это то, что детям надо. И на Новый год, и на Рождество мой фонд организовал мероприятие, раздал десятки тысяч подарков, в первую очередь ребятам, кому сложнее всего. Здесь разновозрастные детки с разными заболеваниями, и ДЦП, и заболевания крови, и умственно отсталые дети, ну, в общем, разные дети с сахарным диабетом. Но главное, что для них организация – это как родной дом, потому что они здесь научились общаться, они любят друг друга, уважают и очень ждут новогодних праздников. У дітей, що потребують більшої уваги і турботи, особливі і бажання на Новий рік, прості та глибокі водночас. Чувствуюся щасливим. Між з братом хочеться пообщатися. Нужно, щоб все було добре в житті. Я лично хочу, щоб мене забрали в приємну сім'ю. Щоправда, більшість гостей свята, як і більшість українців, мріють про головне. На Новый год я загадал, чтобы вернуться домой, чтобы поскорее то положение, в котором сейчас находится наша страна, оно закончилось. Я хочу, чтобы в мире был мир. И еще хочу, чтобы все люди, у кого инвалиды, у кого нема детей, у кого есть, все равно, чтобы все были здоровые. Святковий олень вислуховує бажання, красуня ялинка прикрашає родинні фото. Звичні для новорічних днів персонажі створюють казкову атмосферу. Усе, як має бути на свята. У час, коли дорослі стають чарівниками. З такими організаціями, які представляють інтереси, особливо дітей криворожан, ми дружимо вже давно і надіжно. Тому що наша основна задача і наше основне отношення к юним криворожанам – це постійна забота, любов і внимання. Хочу сьогодні пожелати всім нашим юним криворожанам, всім криворожанам взрослим вірити в сказку, вірити в чудо. Всім праздникам! На сцені казка сучасна. Історія про дівчинку Машу, що на свій лад перевиховує дідуся Мороза, захоплює зал з перших хвилин. В такій миттєвості звичайні фактори – вік, стать, стан здоров'я – не мають значення. Все зрозуміло, без слів. Все читається в очах. Анна Паукова, Андрій Абрамов, програма «Місто». Віфлеємська зірка засяяла для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Принесла з собою Різдво, пісні, танці і втіху для тих, хто цього так потребує. Щорічне різдвяне свято проводить міська служба у справах дітей. Діти – індикатори настрою. Якщо все гаразд, то це відбувається і на маленьких людях. Двері цього будинку тепла і затишку відчинені насамперед для тих, хто опинився у скруті, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У цьому закладі малечі, яка конче потребує уваги, зараджують всебічно. Надають медичну, психологічну, педагогічну та соціальну допомогу. Всі свята у нас проводяться лише для дітей, для наших головних жителів нашого закладу. Уся увага, усі подарунки – все лише для них. Для дітей дуже важливо виступи, дуже важлива увага. Заклад розрахований на 50 вихованців віком від 3 до 18 років. Вечірня зіронька, вістунка Різдва вже сяє, про свято всіх сповіщає. Та в центрі купа своїх зірочок, адже в школі дитина з проблемної родини не завжди має змогу показати свої таланти. Тетянка з таких дітей. Та мудрі педагоги і психологи знайшли підхід до дівчини. Вона відшукала в собі чимало талантів. Да, я помінялась немного, навіть намного в лучшу сторону. Стала більше розуміти щось, більше впевненою. Нахожуся я тут вже довго час, дуже багато. И занимаюсь тут ударцем. У меня есть третий разряд. Квілінгом увлікаюся, третє місце районне зайняла. На дворі зима вирує наповну, а в душах цих дітей тепло та затишно. Різдво для них вже настало. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто». І це останній сюжет на сьогодні. За декілька хвилин дивіться випуск «Місто спорт» з Ігорем Кононенком. Свіжі новини вже завтра о цій же порі. Проведіть цей світлий святвечір у колі найдорожчих вам людей. З вами була Марія Семенова. До зустрічі на телеканалі «Родана».